Такі укріплення важко було здолати і за того, що правий берег Дніпра від природи вищий за лівий і дуже великі урвища. Радянське командування вирішило форсувати Дніпро, тобто переходити його під вогнем ворога на півночі від Києва біля Лютіжа і на південь від Києва біля Великого Букрина. І німці не знали точно, де ж буде це форсування. Радянські війська удавано перекидали в день на очах у німців із півночі на південь свої танкові бригади і так далі. А вночі, коли в сутінках, вони назад відводили до Лютіжа. І почалось форсування Дніпра. На всіх підсобних підручних засобах радянські солдати переправлялися через річку Дніпро. Оцю холодну, теперішню, дивіться, погоду, коли ріка, урвища, кулемети, артилерія і все це під вогнем. Загинуло дуже багато радянських солдат. По Дніпру пливли цілі такі, ну, як би мовити, плоти із тіл радянських солдатів. Загинуло при звільненні Києва 600 тисяч радянських солдат і офіцерів. А і уявіть собі, що деякі з них вижили. Так, на Вінниччині, у селі Скидка, похований герой Радянського Союзу, один із тих, хто форсував Дніпро, Борис Демидович Шевченко, який вижив у цій боротьбі, йому присвоїли героя, але загинув у маленькому подільському селі, де спочиває зараз під доглядом місцевих школярів. Взяли невеликі плацдарми радянські солдати і почали штурмувати уже сам Київ. Тут на карті видно, що група армій «Південь» німецька хотіла допомогти тим, що були під Києвом, але марно. Радянські солдати увірвались в Київ. Ви питаєте, чому такими жертвами потрібно було визволяти Київ? А це тому, що Сталін наказав до дня, а завтра буде день революції жовтневої, визволити Київ. І він був визволений. Я вас вітаю із тим днем. Бажаю усім успіхів, здоров'я і щоб ви були завжди під мирним небом.